Робимо просто отвір, нічі. Потім наше завдання, скажімо так, притиснути короневу систему, щоб не було повітряних там таких мішків, гарно обтоптати, і в принципі процес завершено. На 5 гектарах непридатних для сільського господарства земель у Старокостянтинівській територіальній громаді лісівники висаджують саджанця, сосни та мудрини, розповідає перший заступник начальника Південно-Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства Олександр Лукомський. Мудрина – досить цінна хвойна рослина з досить цінною деревиною. Єдина хвойна рослина, яка скидає хвою на зиму. Зараз ми висаджуємо сінці закритою кореневою системою. Чому закритою кореневою? Тому що, як бачите, корінь знаходиться в такій грудці субстрату. Основою субстрату тут є торф. Субстрат вологий та з добривом, каже майстер самчаківського лісництва Микола Бондар. На всякий випадок, якщо не буде дощу, вона деякий час може триматися ця рослинка і виживати сама. В цьому кошику я не считав, але десь приблизно штук 100 таких деревець. Ви їх всі маєте висадити? Так, да, всі висадимо і ще будемо брати другий кошик і далі садити. Людмила Гаврилюк висаджує сіянці мудрини європейської. Ми саджаємо мудрину в ряду через метр. Це однорічні сіянці. Для посадки сіянців на цих 5 гектарах використовують 2 інструменти, каже Олександр Лукомський. Розповідає про один з них. Ми використовуємо класичний інструмент, це меч Колесова, якому вже понад 100 років. Але цим власним інструментом практично створено всі ліси в Україні за останні понад 100 років. Василь Гончар та Павло Золотий садять саджанці за допомогою спеціального пристрою – садильної труби. От в такому положенні вона забивається в землю. Спеціальний педаль розширили. Далі його запускаємо сюди. Воно падає вниз вже в підготовлену лунку. Далі витягується і затопталося. І оправляється. І воно має собі своє місце. Воно вже з торфом. Тобто йому тут вистачає підживлення на декілька років. На Хмельниччині цьогоріч планують висадити 3 мільйони 800 тисяч сіянців. Стільки ж, як торік, розповідає директор Подільського лісового офісу Василь Гончар. Ми плануємо заліснити порядка 1200 гектарів, 123 гектара – це нові ліси. 5 гектарів пустиря, які лісівникам передала Старокостянтинівська територіальна громада, засадили 20 тисячами саджанців, каже Василь Гончар. Є співпраця з громадами, що вони знаходять землі деградовані, які не використовуються, передають їх під заліснення. Дбаємо про майбутнє покоління. Тож ми закликаємо усі громади, у яких є такі землі, передавати їм нам, створювати ліси. 50 гектарів самозаліснених земель передала Старокостянтинівська територіальна громада лісникам Хмельниччини за останні кілька років, каже заступник Старокостянтинівського міського голови Володимир Богачук. У попередньому 2023 році було передано 3 участки для заліснення. Один із участків сьогодні ми засаджуємо молодими деревцями. Лісівники Хмельниччини мають запас посадкового матеріалу, каже Василь Гончар, аби мати можливість засіяти ділянки, які передають громади. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.